Мушу сказати два слова про паралель, яка мене не покидає з усією цією історією. Це паралель називається Придністров'я. Уявіть собі, що в Молдаві, ну, в Радянської, теж була ця проблема в далекому-далекому 91-му році. Тоді утворилося невизнана невизнане, невизнане Придністров'я. І уявіть собі, що в 2006 році, тобто рахуйте, з 91-го по 2006 рік це пройшло скільки. 15 років життя в незалежному своєму такому так званому Придністрові. Зробили референдум і запитали у тих людей, які там живуть, Придністровців, з ким вони би хотіли. 98% виступають за об'єднання з Росією. Якщо ви через 10 років зробите референдум з тими Пушиліними Захарченками, їхніми виплатками, я думаю, у вас буде схожа цифра. Валютою. Придністров'я досі є так званий Придністровський рубль. Прапором Придністров'я є перероблений прапор Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки. І формально Придністров'я, чому є мені цікаве, тому що воно формально, начебто, молдовське, по факту, це Росія. Нам сують те саме з рублем, з радянським, з бажанням інтегруватися в Росію. З бажанням потякати тільки мовою окупанта, з повною ігнорацією українського українства української мови. І знаєте, усе те, що зараз відбувається на, на тих полях формули Штайнмаєра, у тих всіх обговореннях дискусіях, воно мене підводить до одної простої думки. Путін відкурковує шампанське. Він аплодує, тому що через усю цю історію, яку зараз замутив зелений Наполеончик, він вивів Росію з під удару. Росія заходить цю історію лише як миротворець, яка теж за мир. Росія зараз швиденько виведе всі свої армії, всі свої війська. Ми опинимося в ситуації, коли, умовно кажучи, за півроку туди заїде місія ОБСЄ і не побачить там жодного російського танку, а лише українські. І вони скажуть на весь світ, що все ж таки це їхній між а не війна з Росією. Історія з поверненням Донбасу впирається в випадок, який стався в станиці Луганській. Я думав, що це фейк, але мені, очевидці переповіли, що це дійсно так. Коли оце були обмін полоненими, Коли Сенцова нам віддавали, для того, щоб було перемиря хоча б день, наші українські війська в Станиці Луганській повинні були приспустити. Наш синьо-жовтий прапор. Щоб не дратувати другу сторону, щоб не дратувати тих виродків, от повернення вашого братського Донбасу відбудеться лише тоді, коли ви на своїй території приспустите синьо-жовті прапор. Так, ви вернете територію, але ви втратите в країну. Ви втратите країну за рахунок оцього мордору Чорної діри. Я так це сприймаю, не знаю, як ви.